Перська цивілізація, яку сьогодні зазвичай називають іранською, належить до найдавніших у світі, але описати її коротко не так просто. Перси та споріднені з ними народи ще в давні часи заселили іранське нагір'я між Каспійським і Аравійським морями та створили могутню державу. Водночас цей регіон завжди був відкритим для зовнішніх впливів. Через нього проходили важливі шляхи між Сходом і Заходом. Сюди приходили різні народи, вторгалися імперії, змінювалися династії, релігії та політичні системи. Тому іранська культура формувалася в постійному русі і контакті з іншими народами. Тож сьогодні ви дізнаєтесь, як саме євреї вкрали Ісуса у персів, як перський поет став популярним завдяки пацанським паблікам, чому іранський алгоритм не просуває авторські відео і чому юдеї та мусульмани обрізають прутні. Сьогодні спадкоємцем Персії є Ісламська Республіка Іран. У західному світі її сприймають як ворожу державу та країну-терорист. Сам Іран зі свого боку так само вважає головним противником Захід, насамперед США та Ізраїль. Але якщо відкинути сучасну політику, історія Ірану значно ширша і цікавіша. Вона починається ще з часів до нашої ери і веде до світу, який може здаватись далеким, але водночас виявляється несподівано близьким і зрозумілим. Наприклад, українське слово «Бог» пов'язують із давньоперським «бага». Уже сам цей мовний слід натякає, що впливи Персії на світ були значно глибшими, ніж любов східних народів до строкатих килимів. Дослідники релігії звернули увагу на іншу цікаву деталь, що юдейсько-християнські, а згодом і ісламські уявлення про кінець світу мають риси, які нагадують доктрини зороастризму. Зороастризм – одна з найдавніших монотеїстичних релігій, заснована пророком Заратустрою, про якого писав Ніцше, на основі откровень бога Ахура Мазди. Вчення фокусується на етичному дуалізмі, боротьба добра і зла, свободі вибору, а також на священності вогню як символі чистоти та мудрості. Основні принципи – благі думки, слова та діяння, маніфестації, афірмації, сенси. З розширенням перської держави це вчення рухалось разом із нею через політичну владу, культурні контакти та життя різних народів всередині імперії. Наприклад, якщо подивитися на ранню історію юдаїзму, то до епохи Другого храму, тобто приблизно до 6 століття до нашої ери, у джерелах майже не зустрічаються розвинені ідеї про Месію, всесвітні катастрофи наприкінці історії, індивідуальний страшний суд, а також докладні уявлення про небо і рай. Натомість у текстах двох останніх століть до нашої ери такі мотиви вже з'являються у досить сформованому вигляді. І що цікаво, за своєю структурою вони дивовижно близькі до іранських уявлень. Юдеї сплагіатили все. Але ви можете спитати: чоловіче, а що це за другий храм, і що сталося з першим, і чи існує третій? А я відповім. Непостійна рубрика «Хвилинка сіонізму». Історію давнього юдаїзму історики часто ділять на періоди першого і другого храму. Перший храм – це храм у Єрусалимі, який збудував цар Соломон приблизно в 10 столітті до нашої ери. Він був головним релігійним центром євреїв. Але у 586 році до нашої ери вавилонський цар Навуходоносор захопив Єрусалим, зруйнував храм і забрав частину населення у вавилонський полон. Через кілька десятиліть ситуація змінилася. Перський цар Кір Великий завоював Вавилон і дозволив євреям повернутися до Юдеї. Саме тоді, вже за перського панування, у Єрусалимі збудували другий храм. Він простояв кілька століть, аж поки його не зруйнували римляни у 70-му році нашої ери. Третього храму після цього вже не існувало. Але юдеї і конспірологи, і ті, хто не любить євреїв, іноді згадують його як майбутній храм, який має скоро з'явитися. Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я збудую новий на місці його. Для вас, мої любі шанувальники історії без цензури, існує ще один храм – храм кохання.
Адже культурне явище, яке ми сьогодні величаємо найдавнішою професією, раніше вважали невід'ємною частиною релігійного культу, про який ви дізнаєтесь у бонусному відео. Задонативши від 100 гривень ось за цим QR-кодом, ви отримаєте його в подарунок. Посилання на банку та інші пікантні відео ви знайдете за посиланням в описі. І дякую вам, що підтримуєте мене гривнею, навіть просто за те, що вам подобається мій канал. Це спонукає мене і далі робити для вас цікавий та якісний контент. І поширювати науку сіоністів. А тепер до Персії. Тож, якщо врахувати таке втручання персів в життя єврейських громад, припущення про культурні впливи виглядає цілком нормальним. Саме іранські священнослужителі могли вплинути на єврейський релігійний лор і вдосконалити вчення юдеїв елементами про появу Месії, божественний суд і інші біблійні ніщаки, а також пояснити чіткий дуалістичний характер цих вірувань. У зороастризмі завершенню світової історії передує поява Саош'янта – Спасителя. За легендою, він стане третім рятівником, який народиться з насіння Заратустри, про якого писав Ніцше, збереженого у водах озера. У призначений час у цьому озері скупається дівчина, і від цього завагітніє. Десь тут проходив Озіріс. Далі розпочнеться воскресіння померлих. Десь тут проходив Ісус. Після цього людство постане перед остаточним розподілом. Росіяни опиняться в пеклі, а праведники у раю. У фінальній сцені апокаліптичної картини всі метали на землі розплавляться, утворивши палаючу ріку. Людям доведеться пройти крізь неї. Для праведників цей потік буде відчуватися, наче тепле молоко. Тим часом космічне протистояння між Ормуздом і Аріманом, яке тривало протягом усієї історії світу, завершиться остаточною перемогою добра. Зороастризм також описує проміжний стан, подібний до чистилища. Туди потрапляють душі людей, чиї добрі і погані вчинки не дали очевидної переваги жодній зі сторін. Але ця інфа стосується лише католиків. Персія мала вплив і на те, про що постійно думають чоловіки – на Римську імперію, а ще точніше на культ бога Мітри, хоча історики довго сперечались, наскільки цей зв'язок був прямим. Цікаво, що самі римляни, які поклонялись Мітрі, теж пов'язували його із Заратустрою, про якого писав Ніцше. У Римі мітраїзм особливо полюбився солдатам. Це був закритий культ із таємними обрядами, куди не могли потрапити звичайні пролетарії. Античний масонський орден. Але важливо розуміти, римський культ Мітри не був точною копією старих перських уявлень про цього бога. Римляни переосмислили його по-своєму і навіть зблизили Мітру з грецьким богом сонця Геліосом. Його часто зображали юнаком у східному одязі, який вбиває бика. Ця сцена називається Тауроктонія і стала центральним символом культу. Саме через жертву бика, за віруваннями мітраїстів, оновлюється світ і народжується життя. У давній Персії Мітра був частиною зороастризму, що логічно. Його сприймали як божество світла, ранкового неба і справедливості. Найважливіша його функція – стежити за виконанням договорів і клятв. Уявлялося, що Мітра бачить все, як Аллах, тому обманути його неможливо. Через цю роль він став своєрідним небесним гарантом порядку. І хоч у перських текстах він пов'язаний із сонячним світлом і ранком, але не є самим сонцем. Цікавинка. Окремі дослідники пов'язують християнське Різдво із святкуванням народження Мітри. У Римі існувало свято народження непереможного сонця – Сол Інвіктус, яке відзначали 25 грудня, одразу після зимового сонцестояння. У цей період день починає поступово збільшуватися, тому для давніх культур це виглядало як народження світла. Мітру, як божество цього світла, римляни теж пов'язували з цією датою. Християнство ж у перші століття взагалі не мало фіксованої дати народження Ісуса. Різні громади називали різні дні. Лише приблизно у IV столітті, коли юдейська секта стала дозволеною в Римській імперії, з'являється традиція святкувати Різдво 25 грудня. Тому частина дослідників припускає, що ця дата могла бути обрана не випадково. Вона добре вписувалася у вже знайому для римського суспільства символіку перемоги світла над темрявою. Християнські автори почали трактувати Ісуса як світло світу, і дата зимового сонцестояння чудово підходила для такого образу.
А ось одним із найяскравіших прикладів релігійного змішання традицій є маніхейство, вчення, в якому переплелись зороастрійські, християнські та буддійські елементи. Заснував його проповідник Мані, який жив у 3 столітті в Сасанідській Персії. Маніхейські тексти будувались таким чином, щоб бути зрозумілими для різних культур, тобто маркетинг теж придумали перси. Зміст часто подавався мовою образів і сюжетів, знайомих конкретній аудиторії, тому релігійна символіка могла змінюватись залежно від того, кому адресувався текст. Цікаво, що деякі персонажі маніхейської міфології не виконують ключової ролі для самого вчення. Наприклад, образ Христа у цих текстах згадується доволі часто, але не посідає у лорі центрального місця. Ще одна важлива риса маніхейства – дуже чіткий поділ між двома началами – світлом і темрявою. У цьому вченні світ розглядається як місце боротьби між духовним і матеріальним. Душа пов'язується зі світлом, а тіло – з темрявою. Подібне різке протистояння пізніше стало знайомим і для християнства. До речі, ще більше про вплив маніхейства на появу страшних сект середньовіччя ви можете дізнатись у цьому відео. Вплив давньої Персії на світову історію не вичерпується релігією, містикою і вічною боротьбою добра та зла. Є ще й цілком земні речі. Наприклад, уявлення про владу. Один із найвідоміших прикладів тут – це циліндр Кіра Великого. Невеликий глиняний артефакт, який називають першою декларацією прав людини. Кесарю кесареве, а Богу Боже. У ньому йдеться про завоювання Вавилона в 539 році до нашої ери, а також про політику Кіра щодо підкорених народів. З опису випливає, що він дозволяв їм зберігати власні вірування і не прагнув насильно знищити їхні релігії. Існує також думка, що саме цей образ ліберального монарха вплинув на пізнішу політичну думку Заходу. Пліткують, що він став одним із джерел натхнення для батьків-засновників США, а особливо для Томаса Джефферсона, коли формувалися принципи свободи віросповідання та особистої свободи. Хоча з політикою Трампа це вже не має ніякого значення. Подобаються відосики, де палають сусіди, як роса на сонці? Я знаю спосіб, який ми з вами можемо докласти до цього руку. Бійці з 156-ї ОМБР зараз на Покровському напрямку роблять смерть ворогам. А щоб їм краще це вдавалось, потрібні 2 антени Skyrazor варта для підсилення роботи розвідувальних дронів. Сума збору 128 тисяч гривень. Нас з вами на каналі 100 тисяч. Кожен по гривні. І збір закрито. А якщо закинути за цим QR-кодом або за посиланням в описі від 200 гривень, то ще й візьмеш участь у розіграші навушників Marshall Major 4 та 2 павербанків, які, як ми знаємо, в хазяйстві завжди потрібні. Автор, до речі, монтує в Маршалах старого покоління і може тільки уявити, наскільки крутіші четверті, а в когось з вас вони будуть просто за донат. Якщо донатиш не з моно, в коментарі вкажи ім'я та імейл чи телефон, щоб з тобою можна було зв'язатися при виграші. Все просто. Ти донатиш, бійці тримають фронт. Разом ми сила. У середньовічному ісламському світі були люди, яких можна порівняти з майбутніми титанами європейського відродження. Це були вчені, які працювали одразу з медициною, філософією, астрономією чи природознавством. Вони вивчали античні тексти і фактично врятували величезний пласт знань, який міг просто зникнути. Однією з таких постатей був Авіцена або Абу Алі ібн Сіна, хоча його ім'я ще довше, уродженець Бухари, який жив приблизно між 980 і 1037 роками. На Заході, в Тернополі і Львові його знали як великого лікаря, і хоча медицина була для нього лише однією з багатьох галузей, саме вона принесла йому найбільшу славу. Його праця «Канон медицини» виявилася настільки важливою, що після перекладу з арабської на латину її почали вивчати в європейських університетах, приблизно з 13 до 18 століття. А у період книгодрукування твори Авіцени входили до числа найчастіше перевиданих. Авіцена продовжував розвивати ідеї античних медиків Гіппократа та Галена в той час, коли в Європі медична практика перебувала під контролем церкви, а замість хірургії існувала молитва і відкачування яєць.
Його підхід вирізнявся системністю. Він поєднав медичні уявлення античних авторів із філософською методологією Арістотеля, що дозволило впорядкувати знання про хвороби та створити більш чітку їх класифікацію. До речі, про відкачування яєць. Оскільки 8 березня закінчилось, а незабаром Великдень, всі соцмережі будуть переповнені відео про те, що Пасха – це фалічний символ. Хто в це повірить, той прикрий. У пізніші століття персам приписують і створення перших лікарень. За правління Шапура виникла академія Гунде-Шапуру – інтелектуальний і культурний центр, що приймав медиків та вчених різного походження. А за царя Косрау її почали вважати першою навчальною лікарнею у світі. Середньовічні вчені Персії зробили помітний внесок у розвиток математики, розвиваючи ідеї, що походили з Греції та Індії. Однією з ключових постатей був Мухаммад ібн Муса аль-Хорезмі, учений, який працював при дворі Аббасидського халіфату – Мія-халіфату. Саме з його працями пов'язують поширення індійської системи числення, яка через латинські переклади потрапила до Європи і стала відомою як арабські цифри. Саме Хорезмі, чи Хорезмі, бо зараз налетять знавці перської мови, ми завдячуємо появою жаху кожного гуманітарія. Від арабського слова «аль-джабр», що використовувалося в його працях для опису способу розв'язання рівнянь, походить термін «алгебра», а латинізована форма його імені «аль-горітмі» дала назву поняттю «алгоритми», які не поширюють моїх відео. У своїх дослідженнях Хорезмі пояснив використання нуля, а мер-небожчик Харкова вдосконалив це вчення. Систематизував знання про дроби, а також уклав таблиці для тригонометричних функцій, зокрема синуса і тангенса. А де косинус і котангенс? Ще однією яскравою постаттю науки був Джейсон Стейт, тобто Омар Хайям. Сьогодні його часто згадують як чоловіка, що рубав рубаї і писав цитати в пацанських пабліках, але сучасники знали його як серйозного математика і астронома. У математиці він працював із проблемами евклідової геометрії та досліджував алгебраїчні рівняння. Йому також приписують створення важливої математичної схеми, відомої нині як трикутник Паскаля. Трикутник Паскаля – це нескінченна таблиця біномінальних коефіцієнтів у формі трикутника, де кожен рядок починається і закінчується одиницею, а кожне внутрішнє число дорівнює сумі двох чисел над ними. Використовується в алгебрі формула бінома Ньютона та комбінаториці. А якого кольору комбіне ти одягнеш сьогодні? До речі, ті, кому сьогодні пригодилась математика, напишіть про це в коментарях. Отож, продовжимо. Біномінальний коефіцієнт – це One eternity later. ось тепер ви можете займатися інвестиціями. Не менш вагомою була його робота в астрономії. Наприклад, він брав участь у реформуванні сонячного календаря. Його розрахунки тривалості року виявилися настільки точними, що майже повністю збігаються з сучасними науковими даними. Але все ж світ знає Омара Хайяма завдяки пацанським паблікам. Ну окей, як автора коротких філософських 4 віршів «Рубаї». Саме вони зробили його знаменитим у західному світі. І велику роль у цьому відіграв англійський поет Едвард Фіцджеральд, який в 19 столітті переклав добірку цих віршів і фактично відкрив Омара для європейської культури. Вірші Хайяма почали з'являтися в декорі книжок, предметів інтер'єру та різних речей повсякденного вжитку. Сам переклад Фіцджеральда став настільки відомий, що його стиль копіювали такі письменники, як Ред'ярд Кіплінг, боже, яке ж в нього складне ім'я, і Марк Твен. Водночас серед дослідників досі точаться дискусії про те, яка частина поезії, що приписується Хайяму, насправді належить йому. Сучасні дослідження показують, що авторство деяких віршів сумнівне. Ще складніше питання. Наскільки образ поета, відомий на Заході, відповідає історичному Хайяму? Переклади часто відображали не тільки його думки, а й культурні настрої тієї епохи, коли вони створювалися. Саме тому філософський песимізм, іронія та фаталізм його рубаї нерідко звучали по-різному, залежно від часу і країни, де їх читали. А ось одним із вражаючих технічних винаходів у давньому Ірані була система підземних водних каналів, відомих як канати.
Вони виконували одразу кілька функцій – забезпечували зрошення полів і допомагали охолоджувати житлові приміщення в спекотному кліматі. У поєднанні з іншими інженерними спорудами ці системи дозволяли організувати комфортне життя у містах, розташованих серед пустель. До цієї складної інфраструктури входили також і яхчали – спеціальні сховища, де зберігали лід, привезений із гір, тобто своєрідні давні холодильники. Поруч використовували резервуари для води та вітрові башти, не ті, які ненавидить Трамп, а які спрямовували потоки повітря через отвори в будівлях і створювали природну вентиляцію – центральний клімат-контроль. Добре збережений приклад такого інженерного комплексу можна побачити в місті Язд у центральному Ірані, хоча вже, напевно, не можна. Під старою частиною міста простягається мережа підземних каналів, а спеціальні моделі демонструють, як ці водні лінії тягнулись на великій відстані аж до підніжжя гір, звідки надходила вода. Саме завдяки таким іригаційним системам можна було обробляти землі в регіонах, де без постійного доступу до води територія швидко перетворювалася б на Сахару. Одним із символів цієї культури зрошення став перський сад. Його планування будувалось на чіткій геометрії. Територія поділялась на симетричні ділянки, між якими проходили канали з водою. Мотиви цих садів стали популярним орнаментом у перських тканинах, а через них і у текстильному мистецтві різних регіонів світу. Килимарство в Ірані досягало такого рівня розвитку, що й сьогодні у багатьох вдома можна знайти перський кав'йор разом з югославським сервізом. Ткацтво існувало як у домашніх майстернях, так і серед кочових племен, і відзначалося надзвичайною різноманітністю форм і орнаментів. Малюнки килимів спиралися на місцеві традиції, вірування та символи, а сама техніка ткацтва вражала точністю, особливо якщо зважати на доволі прості умови, у яких працювали майстри. Починаючи з 16 століття, розвиток цієї галузі підтримувала і держава. У спеціальних мануфактурах працювали досвідчені ткачі та художники, які створювали складні орнаментальні композиції із високоякісної тканини. Такі вироби активно потрапляли на міжнародні ринки. Пізніше, завдяки майстрам із Ісфахана, подібна промисловість почала розвиватися і в Індії, де сформувалися вже власні центри ткацького виробництва. І на завершення ще декілька цікавинок. Наприклад, традиція святкувати день народження теж бере початок у Персії. До речі, якщо це відео вийде 15 березня, то у мене день народження, і привітати ви мене можете за посиланнями в відео або цими QR-кодами, або одним QR-кодом. Я подивлюсь, скільки я їх виставлю під час монтажа. З днем народження мене. Дякую, що ви в мене є. Спочатку це були урочистості на честь дня народження мене, царя. Згодом сама ідея поступово поширилась і на звичайних людей. Іранці також створили одну з найефективніших поштових систем стародавнього світу. За правління Дарія І з'явилася мережа доріг, якою курсували вершники з повідомленнями між столицями та військовими таборами. Уздовж шляхів облаштовували спеціальні станції. Там посланці могли відпочити і поміняти коней. Давньогрецький історик Геродот настільки захоплювався цією системою, що написав знамениті слова: «Ні сніг, ні дощ, ні спека, ні темрява ночі не зупиняють цих вершників». Перероблена версія цієї фрази згодом стала неофіційним девізом поштової служби США. Але й це ще не все. У Персії існував струнний інструмент сестар, який вважають одним із далеких попередників сучасної гітари. Давнім іранцям також приписують популяризацію чаю як повсякденного напою, використання ладану в ритуалах, а ще розвиток культури догляду за кіньми та собаками. До собак ставились з особливою повагою. За давніми віруваннями, те, як людина поводиться з пісєтком, могло вплинути навіть на її долю після смерти. Хоча іслам більше по котах, а Кадиров по козах. Після почутого у вас, напевно, могло виникнути цілком логічне питання. Якщо Персія справді залишила такий потужний слід у світовій історії, то що ж сталося з цією цивілізацією? Як так вийшло, що країна з такою культурною спадщиною сьогодні у новинах найчастіше асоціюється з аятолами, санкціями, тероризмом, Трампом і обмеженням прав жінок? Відповідь на це питання не вкладеться в кілька речень.
Іран пережив десятки завоювань, зміну імперії, релігійні трансформації, колоніальний тиск і революції. Кожна з цих епох залишила свій слід і поступово змінювала країну. Але однією з ключових причин того, чому сучасний Іран виглядає саме так, став релігійний радикалізм, який після революції 1979 року перетворив державу на середньовічних фанатиків. Саме це темне середньовіччя, помножене на авторитарну владу і конфронтацію зі зовнішнім світом, значною мірою сформував той образ Ірану, який ми бачимо сьогодні. Ледь не забув найважливіше. Чому юдеї та мусульмани обрізають прутні? У юдаїзмі така практика стала знаком союзу між Богом і народом Ізраїлю ще з часів Авраама. Ну і так в книзі Буття написано. То мій заповіт, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі. Нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас. І будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіту поміж мною і поміж вами. Бут. 17 поділити на 10, відняти 11. В ісламі обрізання теж закріпилося як важливий релігійний ритуал, пов'язаний з уявленням про чистоту і наслідування пророцтв. 5 речей належать до фітри. Обрізання, гоління волосся на лобку, підстригання вусів, підрізання нігтів і видалення волосся під пахвами. Сахіх аль-Бухарі. Хадис номер 5891. Але сама ця операція старіша за обидві релігії. Її знали давні народи Єгипту, Африки і Близького Сходу, де вона могла бути знаком належності до спільноти або ритуалом переходу. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально.